Паре проривається поміж двох проскочив, а вже третю зупинити не зміг. Ого! Подивіться, що відбувається. Дуже здивований у цей момент футболіст. Тим паче підбігає розібратися і Джон Пейнсіл. Але Даніло Паре отримує другу жовту. В меншості залишається збірна Гани. Ось вам товариський поєдинок. Дивимося, сам момент. Дані Алвес, Фернандіньо. Наступає Лусю на ногу. Сам вважає у Паре, що забив він це ненавмисно. І насправді це не виглядало як навмисний фол. Рефері фіксує це як дії свідомі. І відповідно залишається зараз без свого